Сьогодні у програмі спортсменка згадає, які емоції викликав у неї перший стрибок з 10 метрів. Перший свій прыжок з 10-метрової вишки я зробила в возрасті 8 років. Для мене це було дуже страшно. Разом з тренером Іллею Целютіним проведе майстер-клас і як журналістка поставить йому непрості запитання. Лев Генч, каково тренувати тільки дівчинок у своїй групі? У фіналі ж програми Софія розіграє для глядачів приз із цікавою історією.